До Тернополя привезли 28 фотографій бійців з Азовсталі. Їх зробили самі воїни. В обласній військовій адміністрації пояснили, чи зможуть військовозобов'язані виїжджати за межі Тернопільщини. Що каже юрист? Волонтери зі США привезли ліки та обладнання для Копочанецької лікарні. Також допомагають обстежувати будівлі, в яких житимуть переселенці. Світлини захисників Азовсталі показали у Тернополі. Виставку відкрили біля архікатедрального собору. Тут 28 фотографій. Ці кадри зробили самі воїни, розповідає сестра заступника командира полку Азов Богдана Кротевича Сандра. Це мій брат. Розруха на Азовсталі, тому що там 24/7 падали бомби авіаційні, звідти з кораблів так само летіли снаряди в цю Азовсталь, яка зруйнована була вщент. Так само, от ви як бачите, брат мій та побратим його на фоні з ракетою, яка влучила. Сандра Крутевич каже, у полоні зараз залишаються майже 2500 захисників Маріуполя. Де зараз її брат і що з ним, жінка не знає. Стосовно мого брата і всього керівного складу взагалі ніякої інформації немає, де вони знаходяться, в якому вони стані і що з ними відбувається. По цьому приводу ми намагаємось домовлятися з нашим МЗС, які мають це, дізнатися, ГУР над цим працює. А стосовно всіх інших хлопців, вони перебувають здебільшому в Оленівці, в СІЗО. І я дуже сподіваюся, що максимально швидко ми зможемо їх повернути завдяки нашому ГУРу. Виставку організувала Асоціація родин захисників Азовсталі. Членкиня асоціації Лілія Ступіна, дружина бійця полку Азов, розповідає, чоловік зараз у полоні. І з ним не спілкувалася 2 місяці. Людина надзвичайно сильна і мужня. Дуже їм пишаюсь. Тобто зараз він в полоні, дуже його чекаю. І я, його сім'я, його мати, його сестра. Тому саме тому я зараз тут, серед представників асоціації, аби максимально наголосити на тому, що ми маємо їх повернути. Окрім фото з Азовсталі, є світлини захисників, які приносять їхні родичі. Для них встановили окремий стенд. Під час акції також продають речі зі символікою полку Азов. Ми продаємо футболки, листівки, наліпки та шопери. Це усі гроші, які нам віддадуть за це. Це піде на лікування хлопцям, які повернулися та які ще будуть повертатися з полону. Я вирішила прийти, звичайно, підтримати, тому що це герої. Ми можемо зробити лише, це лише малесенька частинка, але якщо ми можемо хоча б малесеньку частинку кожен зробити, я вважаю, що разом все-таки творити добро і добиватися правди легше. Світлини роздивляється Ірина Кір'янова з Маріуполя. Жінка каже, те, що на світлинах бачила на власні очі. Там отримала поранення. Ми до останнього в Маріуполі залишались, поки же місто ще зруйноване. Зараз на Азовсталі мої друзі, родичі знаходяться. Дуже чекаємо їх додому. І сподіваємося, що Маріуполь знову буде українським містом. Тернопіль – третє місто, де презентували фотовиставку. До цього були у Львові та Івано-Франківську. Планують показати світлини у всіх містах України. Соломія Строз, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Військовозобов'язаним, які хочуть поїхати в інший район чи область, дозвіл Центру комплектування та соцпідтримки наразі не потрібен. Про це під час брифінгу сказав голова Тернопільської обласної військової адміністрації Володимир Труш. За його словами, в Генштабі зараз розробляють правила міжобласних поїздок людей, які перебувають на військовому обліку. Хто хоче подати документи в шлях чи виїхати за кордон, тут дійсно військово потрібен буде дозвіл військкомату. А в подальшому за ці 2 дні ми пробуємо напрацювати алгоритм разом з Генеральним штабом, з Міністерством оборони по цьому законодавству, для того, щоб довести до вас. Ніхто, зараз попереджу, ніхто нікого в області не буде кошмарити за те, що у вас немає дозволу військкомату виїхати там з міста Збараж, місто Тернопіль чи по-іншому. Юристка Наталія Циганчук розповіла, в яких випадках потрібно брати дозвіл у Центру комплектування соцпідтримки для виїзду за межі області. Якщо особа
їде у відрядження на строк менше, ніж 30 діб, то такого не потрібно нічого отримувати, оскільки вона перебуває до свого місця проживання там, де вона перебуває на військовому обліку. Якщо вона по роду своєї трудової діяльності вимушена переїжджати з місця на місце, то відповідно вона повинна брати дозвіл військкомату, вона повинна повідомляти, де вона має перебувати, їй там будуть виписувати відповідний такий довідочку, і вона вже там, де буде перебувати більше, ніж 30 діб, вона повинна вже там ставати на облік. Нагадаю, сьогодні зранку в Генштабі повідомили, що призовники, військовозобов'язані та резервісти можуть залишати місце проживання лише з дозволу Центру комплектування та соцпідтримки. Скільки я живу, вже 68 років, я ще не бачив, щоб зливи були і риба так гинула. Не позабирали, та тачками вивозили. До Копичинець приїхали семеро американських волонтерів з міста Бозмен. У їхній команді – лікарі, архітектори та проєктні менеджери, які допомагають медичним і соціальним закладам міста. Копичинецькій лікарні вони передали обладнання, каже представниця благодійної організації Ukraine Relief Effort Сара Мартін. Ми плануємо зібрати якомога більше обладнання зі всіх можливих лікарень міста Бозмен у штаті Монтана та передати сюди, щоб підсилити спроможність цієї лікарні. Після розмови з головним лікарям виявилася потреба в заміні старого обладнання, і ми постараємося зробити все можливе, щоб замінити старе обладнання на нове. Американець Стів Хауц допомагає Україні від початку повномасштабної війни. Чоловік збирає медичні засоби в Америці для українських лікарень. Коли почалась велика війна в Україні, почав думати, що конкретно можу зробити для України. Оскільки я студент медичного вишу, то маю багато зв'язків в цій галузі. Можу допомагати з медичним обладнанням, яке у Сполучених Штатах вже не використовується, але є досить добрим. Ми плануємо розширити мережу контактів з американськими лікарнями, щоб більше допомагати Україні. Американські волонтери працюватимуть у Копичинцях 11 днів. Окрім допомоги для лікарень, вони планують шукати гроші на реставрацію старих будівель, які можна облаштувати для проживання переселенців. Одна з таких – будівля, яку спорудили на честь скасування панщини. У цій будівлі, можливо, доцільно буде створити помешкання для людей, які приїздять до Копичинець, щоб вони тут могли жити і мати досить хороші безпечні умови. Ми оглянули цю будівлю, тут треба багато зробити – забезпечити електрику, санітарні вузли, великі обсяги роботи. Але ми зробили попередній огляд і маємо перші висновки. Волонтер Майкл Бем вимірює стіни. Каже, щоб відновити будівлю, потрібен капітальний ремонт. Я знімаю мірки з оцих стін, встановлюю показники. Стіни будуть залишатися. Ми будемо розробляти 3D-модель, тому нам потрібні всі показники. Ця будівля має історичне значення, каже речниця Копичинецької міської ради Тетяна Шевчук. За її словами, копичинці продовжать співпрацю з американськими волонтерами. Вони мають у своїй команді 3 архітектори за професією, також двоє медиків. От, і вони приїхали безпосередньо зараз в Україну для того, щоб на власні очі подивитися, який тут стан і в медичній сфері, і лікарні, і також що стосується різних будівель. От, і скласти свої власні враження і висновки. І тоді, повернувшись до Америки, вони зможуть фандрейзити на допомогу Копичинецькій громаді. Тетяна Шевчук каже, соціальні заклади планують відновлювати за допомогою співфінансування. Людмила Путькалець, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина. У Лішні на Кременеччині розпочали будівництво Всеукраїнського храму Пантеону на честь загиблих у російсько-українській війні. Про це розповів священник Православної церкви України отець Андрій Любунь. За його словами, будують храм поруч з каплицею, яку звели в селі на початку війни у 2014 році. Там зараз зберігають гранітні плити з іменами українських бійців, які загинули, захищаючи Україну. Як розповів отець Андрій Любунь, ці плити вже не вміщаються у каплиці, тому будують храм. Будівництво, яке розпочалося тут, воно підкріплює віру в перемогу, віру в майбутнє України. Бо будь-яка держава, яка не шанує своїх полеглих героїв, вона приречена.
І оце місце, тут за задумом має бути великий комплекс, реабілітаційний центр, називається «Пам'ять жива». Також будують дерев'яну дзвіницю в пам'ять про загиблих бійців з Івано-Франківщини. Дерево для неї пожертвували благодійники з Івано-Франківської області, каже Андрій Любунь. Висота дзвіниці – 13 метрів. Я майже щотижня буваю на фронті. Я коли починав це будівництво, я радився з хлопцями, і хлопці сказали, що не думай, не вагайся, починай будувати, перемога за нами. Тому, от, власне, це, що надихнуло мене, це бажання хлопців перемогти, воля, вірять в те, що вони переможуть. От, власне, військові більше вірять в нашу перемогу, ніж ми тут цивільні на місці. І от я завжди кажу, що я їду на фронт для того, щоб пройти реабілітацію, підзарядитися цією енергією, переможною енергією для себе. І я думаю, що перемога за нами – це однозначно. Слава Україні! Будують пантеон за гроші благодійників і родин загиблих, каже Андрій Любунь. Допомагає розробляти проєкти для будівництва дружина бійця правого сектора Наталія. Робить це безкоштовно, каже Андрій Любунь. Плити, яких у капличці сотні, робить отець Андрій Любунь разом з батьком загиблого бійця з 95-ї бригади Володимиром Шевченком. Списки загиблих передають родини бійців, також жертвують гроші. Нагадаю, щороку в Лішні поблизу каплички відбувається триденна всеукраїнська проща родин загиблих у російсько-українській війні. Цього року її планують провести 5 серпня. Через воєнний стан вона триватиме тільки один день із обмеженою кількістю людей. З Наталією Коломоєць ми зустрілися біля однієї з тернопільських шкіл. Жінка розповідає, до війни працювала вчителькою в одному з навчальних закладів Маріуполя. Там викладала історію та право. Сьогодні прийшла, щоб поцікавитися, чи є вакансія в другій школі Тернополя. 25 років досвіду. В минулому році захистила вищу категорію, отримала звання старший вчитель. Хочу знайти роботу в Тернополі, тому що бажаю бути корисним, мати гроші для того, щоб підтримувати свою родину. Директорка другої школи Інна Іванюк каже, наразі в школі немає вільних вакансій. Яка ситуація буде на початку навчального року, не знає. Ми не знаємо мережі, яка буде на новий навчальний рік, раз. По-друге, ще свої вчителі всі години роздані, два. І деякі вчителі виїхали за кордон, не знаю, як доля їх складеться наші. Чи залишаться там, як біженці, бо також з Тернополя поїхали. Чи повернуться, чи будуть у мене вакансійні місця, чи не будуть. Наталія каже, через бойові дії не встигла звільнитися з роботи та забрати документи з маріупольської школи, в якій працювала. Тому, розповідає, не знає, чи зможе працевлаштуватися тут на повну ставку. Педагоги, які не звільнилися з попереднього місця роботи, можуть працювати лише за сумісництвом, каже начальниця обласного управління освіти Ольга Хома. Виникає ситуація, що людина, яка приїжджає до нас, хоче працевлаштуватися у заклад освіти, вона не може працевлаштуватися на постійне місце роботи, адже відмітки у трудовій книжці про те, що вона звільнена, немає. Станом на зараз Міністерство освіти розглядає питання, як ми можемо згідно чинного законодавства правильно звільнити педагогічних працівників з тих закладів освіти, де вони працювали, і не планують вони туди повертатися. Допоки немає роботи, Наталія волонтерить. Допомагає видавати одяг і продукти переселенцям в одному з гуманітарних пунктів Тернополя. А все, що довелося пережити під час повномасштабної війни, записує у щоденник. Каже, коли знайде роботу в школі, покаже цей щоденник своїм учням. Хочу донести до своїх учнів справжню правду, історичну правду, яку бачили. Коли люди сидять під підвалом, під обстрілами літаків, і коли знущаються, коли ображають, коли просто розстрілюють за думки, коли кажеш «Слава Україні» і ти можеш затримати за це, просто на місці бути розстріляним. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. У Тернополі волонтерки виготовляють ляльки-мотанки. Згодом їх відправлять до Англії, де продадуть на ярмарках. До справи долучилася жителька Сум Віра Омельченко. Жінка приходить сюди упродовж місяця разом зі своєю донькою. Перші ляльки – це були ось такі, знеток.
Я думала, що я навіть не зможу то робити. Потім попробувала, почало виходити. Ну, мені подобається. Я взагалі така, я люблю таким займатися. В'язати, щось вишивати, ліпити, тулити, якось так. Як основу для ляльок використовують картонні туби з-під паперових рушників. Харків'янка Віра з ниток виготовляє птахів щастя. На один такий виріб майстриня витрачає близько 5 годин. Коли робиш ту пташку, то ти думаєш про тих хлопців, про ту доброту, який ти захист і якусь ніжність, котру ти закладаєш в ці ляльки. Воно заспокоює, воно дає сподівання, що то їх якось захистить. Робить мотанки також тернополянка Олександра Хмарна. Це сама основа, тобто тіло лялечки, і окремо ми робимо ручки. Обов'язково зафіксувати верх, голівку зробити лялечці. Якщо це дівчинка, просто достатньо вкласти її ручки і їх зафіксувати. Можна просто ниточку за голівку і навхрест сплести і зафіксувати отаким чином. Ляльки, мотанки та інші патріотичні вироби складають у коробки та відправлять до Англії, розповідає організаторка Олена Мудра. Там їх продаватимуть по 5 фунтів. Гроші збирають для Збройних сил України. У нас зараз є мета купити для них зарядне, таке, що в таких польових умовах це дуже потрібна річ, і коштує вона біля $300. Мирослава Західна, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль. Та Мрікова переїхала з Бахмута Донецької області до села Мильне Залозецької громади. Живе в школі. Каже, через обстріли в неї пошкоджені барабанні перетинки. Снаряди якраз падали поряд з нами там. Мене перетинки всі полопалися. Болять, оглушило. Кажуть, коли воно летить, то треба рот відкривати. А коли ж там відкривати, як тут готовий вже в землю заритися, лиш би врятуватися. До школи періодично приїжджають медики та оглядають там Ріко. Її чоловік Сергій допомагає готувати заклад до початку навчального року. Разом із іншими переселенцями та місцевими чоловіками облаштовує для дітей укриття. Розповідає, залишався в рідному місті, поки не зруйнували його житло. Першими діти поїхали з дружиною. Я лишився там. Десь місяць пробув. Я був один, хата згоріла, документи згоріли. Тоді я пішов туди, де евакуювали людей, і мені сказали: «Добре, давайте сідайте». Коли приїхав, каже Сергій, подружився з місцевими жителями. Часом ходить з ними на риболовлю. На запитання, що планують робити далі, відповідає так. Надалі, якщо не розіб'ють ще це, наше приміщення, то після війни я можу туди повернутися. А якщо ні, то куди? Я не знаю, як Бог дасть, а що робити? Ліпше, як кажуть, тут вже не знайдеш ніде. Дякую цим людям, які доглядають за нами, і годують, і розуміють усе. Це укриття роблять самі і за свій кошт, каже директор школи Михайло Горішний. Плануємо це приміщення використовувати з подвійною метою, як бомбосховище і одночасно як міні-спортзал. Можливо, тренажерний зал для молоді села. З початком навчального року, каже староста села, переселенців доведеться поселити до актового залу, бо іншого житла для них поки не знайшли. Є такі люди, які не мають де проживати і не мають куди повертатися. І того в нас як безвихід такий, що ми мусимо їх тут залишити, і щоб вони мали далі місце проживання. Ми плануємо їх щоб вони у нас знаходились в актовому залі, в школі, де є окремий вхід і вихід. Окрім цього, для переселенців також шукатимуть житло у місцевих жителів, розповів голова громади Андрій Нога. Просимо людей, але щоб щось побудувати для них, такої фінансової можливості немає. Чи просити будемо їх, щоб вони покинули заклади? Ну, не знаю, швидше, що ні. Хіба що тільки просити. І то тільки в тому випадку, якщо вони знайдуть собі десь якусь альтернативу. Так, нам потрібно запускати навчальний процес, нам потрібно облаштовувати бомбосховища, якось привикати до тих реалій війни, які є. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш, новини на Суспільному. Тернопільщина.